Всі три автівки швидкої медичної допомоги приїхали на Закарпаття із Чехії. Їх у подарунок громадам області привезли партнеру із краю Височина. Від початку війни у вас в Україні. Ми намагаємося підтримувати ваш регіон і не тільки ваш регіон, а й переселенців зі Сходу. Це вже 12-та гуманітарна допомога, яку ми привезли з краю Височина, Чеської Республіки. Ці автомобілі в дуже хорошому стані. Вони постійно проходили технічне обслуговування. Ми змогли отримати від Євросоюзу фінансування для придбання нових автомобілів екстреної допомоги. Тому ми вирішили привезти ці автомобілі як подарунок. Ключі від машини медичної швидкої допомоги отримали три громади – лікарні Великого Березного, Виноградова та Верхніх Воріт. Ви служите, бережіть людське життя. Дякуємо. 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 Окрім того, чеські колеги передали й подарунок від пожежників з Височини. Спеціальне пожежне обладнання тепер належатиме міжнародному аеропорту Ужгород. Воно дуже потрібно, як кисень потрібно. Це протипожежне обладнання, яке ми чекали. І дякуючи нашому керівництву, нашим партнерам, ми здобули сьогодні і чекали, і ніч не спали, і ждали, коли це воно буде. Дякую вам. Це вже не перша допомога від партнерів з Чехії, розповідає голова Закарпатської обласної ради. Співпрацюю з регіоном вже більше 10 років. Підтримка колег особливо відчутна у цей нелегкий для країни час. Уже додали більше як 10 таких автомобілів в нашій районній лікарні. Знаєте нашу проблему, яка у нас є. Ми маємо станцію швидкої допомоги. Вона працює, автомобілів не є, але в районних лікарнях, на жаль, немає жодного автомобіля санітарного, щоб доставити хворих до інших лікарень. Ну і ще нам треба десь, будь ласка, біля 12 автомобілів, і я думаю, що ми закриємо всі районні лікарні. Ми це почали 2 роки тому, і за 2 роки нам вдалося вирівняти цю ситуацію. Лікарі переконані, автомобілі значно полегшать роботу медичних закладів краю.